Вітаю вас! Мене звати Богдан Гоюк, і це черговий випуск новин української для Vestelmark 2. Почнімо. Перша новина сьогодні надійшла із Нісидалу. Мер і адміністрація хотіли припинити цілорічну роботу Фьорне Ферга, але решта політиків не погодилися з цим. Рекомендація муніципального директора в Нісидалі припинити цілорічну роботу парома Фьорне була відхилена муніципальною радою. Лише міський голова підтримав подання до муніципального директора. Муніципальний директор бажає, щоб робота парома з Фьорне до Нісидалі була скорочена до розкладу з 1 травня по грудень. Усі 17 політиків відхилили рекомендацію муніципального директора скасувати цілорічну роботу паромної переправи. Фьорн Ферка проходить ділянку довжиною 400 метрів через озеро Нісер, і це останній канатний паром у Норвегії. Рекомендація муніципальної адміністрації викликала багато реакцій у муніципалітеті, і була розпочата кампанія збору підписів, щоб зберегти можливість цілорічної переправи. Представник у муніципальній раді Ян Парі Джонс від Center Party каже: «Я не думаю, що скорочення програми роботи парома на 4 місяці заощадить муніципалітету багато коштів на технічне обслуговування, але коштуватиме людям на Фьорне багато. Фьорне Ферга є важливою визначною пам'яткою в Нісидалі і щороку перевозить понад 5 тисяч легкових автомобілів». Інша новина сьогодні із Фірісдалу, який є найменшим муніципалітетом Телемарку, і він нарешті отримав власне відділення швидкої допомоги. Призначено 3 лікарів. Під час ротації лікар постійно чергує цілий день протягом 2 тижнів. Потім 4 тижні перерви. Ротація заснована на тій самій системі, що й робітники на нафтових платформах у Північному морі. І загалом 28 лікарів подали заявки на цю постійну роботу у Фірісдалі. Перший лікар на судовому чергуванні приступив до роботи 11 квітня. Через 4 тижні 15 пацієнтів надали допомогу місцевому відділенню невідкладної допомоги. Ввечері, вночі, на вихідних чи навіть на Великдень. Раніше найближче відділення швидкої допомоги було в Арендалі, тож тепер пацієнтам не потрібно їхати на 140 км до лікарні Арендала. Фірісдал тепер отримує стабільне медичне забезпечення, що надзвичайно важливо, каже мер муніципалітету Ерік Шерваген. І остання новина на сьогодні із Вінні. У вівторок минулого тижня надійшла новина про те, що Вінні-центр, котрий є філією культурного центру Нінош Телемарку, отримує 1 мільйон крон допомоги від уряду. Підтримка є одноразовим грантом для Вінні-центр, котрий пов'язаний з інвестиціями в Нінош, а також з управлінням і розповсюдженням літературної культурної спадщини у Вінні. Керівник програми Інгеборг Нестестух Едланд каже: «Це зовсім не те, чого я очікувала, але це означає, що я можу здійснити набагато більше того, що я хотіла». Вона каже, що вони хочуть, щоб більше молоді приходило до Вінні-центру, як на заходи, так і для того, щоб познайомитися з центром. Вони також зосереджуються на 7-річних і 16-річних підлітках і хочуть надалі бути представленими в школах і бібліотеках регіону. Серед іншого, відправляючи своїх авторів, що пишуть на Ніношку у турне. Пропозиція, яку добре сприйняли. Вінні-центр присвячений письменнику та журналісту Осмунду Оласену Вінні, який також походив з муніципалітету Вінні у Вестелемарк. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Побачимось наступного тижня.